В зв'язку з тим, що діє карантин, як ви знаєте, ми проводимо такі профілактичні бесіди щодо дотримання вимог карантину. І тому мав такі от пам'ятки, щоб ви собі ознайомились і дотримались вимог. У магазині підприємиця Леся Рій каже, санітарних вимог дотримується. За її словами, штрафи за порушення карантину зависокі. Для чого це робити? Кожна людина свідомо це робить. А по-друге, такі штрафи. Звідки у нас такі штрафи 17 тисяч? Перепрошую. Ми що, в Європі живемо? Я розумію, що ми йдемо до тої Європи, але не такими путями, що 17 тисяч штраф. Вибачте. Це жах. І за то зараз, що людину прийдуть якось підприємця, який був на карантині, 2 місяці не працював, і зараз потім він зніме маску, прийдуть і дадуть 17 тисяч. Оце наша держава робить. Супер! А це один із закладів громадського харчування у центрі Тернополя. Кожного відвідувача температурний скринінг робимо. Якщо вище 37, ми не пускаємо в заклад. У нас в кожному стоїть дезінфектор, щоб люди заходили, дезінфікували руки. І все, в принципі. У масках нас завжди заходять люди. Дистанція в нас є 1,5 метра. Адміністраторка закладу Інна Яремчук розповіла, за тиждень їхній заклад перевіряють вдруге. Каже, порушень не виявили. Перевірки мусять бути, тому що щоб люди дотрималися і дистанції, і відчували за собою певну відповідальність. Ми відчуваємо за собою відповідальність, тому що ми працюємо зараз в нелегкий час. А так, як є, так є. Живемо та і живемо, працюємо та й працюємо. Головне, щоб не було карантину такого жорсткого, а для цього потрібно дотримуватися всіх прав. Працівники Держпродспоживслужби та Держпраці перевіряють магазини, заклади харчування і село Некраси в кожному районі області, розповіла начальниця відділу нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Олена Паламар. Ці рейди будуть проводитись до кінця цього тижня. Спочатку ми будемо здійснювати обхід, ознайомлювати усіх працівників і керівників закладів з цими правилами роботи. Якщо ми будемо виявляти якісь порушення протиепідемічних вимог і санітарно-гігієнічних вимог, ми будемо вручати оці банери, ознайомлювати їх, давати пропозиції, і вони повинні усунути їх. Під час наступного виходу, де будуть виявлені порушення, ми будемо вже проводити дійсно перевірку, і тоді будуть накладатися штрафні санкції. Мінімальний штраф за порушення – 425 гривень, каже Олена Паламар. Максимальний – 34 тисячі гривень. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.